14:00 в Україні у марафоні «Єдині новини». 157-й день, і Україна захищає свою землю від повномасштабного наступу Росії. Для вас працюють команди «Фактів», «ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Вітаю вас. Окупанти вночі та вранці вдарили ракетами по Харкову. Масштабна пожежа зайнялася в одному з училищ у Слобідському районі. Обстріляли також Новобаварський район. За попередніми даними правоохоронців, окупанти випустили за 5 зенітних ракет С-300. І зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка з Харкова Тетяна Доцяк. Таню, я тебе вітаю. Які наслідки обстрілів? Вітаю вас, Юлія. Російська армія традиційно вдарила по Харкову вночі. Вибухи пролунали о 2:30 та о 5:00 ранку. Їх було чути у різних районах Харкова. Вони були досить потужними. Люди розказують, що підскочили у своїх ліжках, задрижали вікна. Окупанти били по двох районах Харкова. В Новобаварському районі вирва від ракети завглибшки до 6 метрів. Пошкоджено двоповерховий будинок, на щастя, не житловий. А в Слобідському районі вдарили по профтехучилищу. За попередніми даними поліції, це були зенітні ракети С-300. Я услышал сначала один взрыв, полетели стекла. Я вышел сюда к балкону, а здесь два взрыва пришли сюда. Все, а потом пожар. Насколько было серьезные взрывы, мощные, может? Ну, приличные. Если выше деревьев бенгальские огни полетели. В училищі зайнялася масштабна пожежа. Рятувальники й досі там працюють. Зруйновано центральний корпус навчального закладу, спортивну залу. На щастя, обійшлося без жертв, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Російська армія цинічно знищує навчальні заклади. Це училище одне з найстаріших. Мало святкувати 100-річний ювілей. Три удари були чисто по училищу і нічого не залишилося. Готовили спеціалістів для Малишева, для Турбоатома, для світлошахтаря. І були закази з Німеччини. Спеціалісти по всьому світу. Рятувальники загасили 7 пожеж, пов'язаних з обстрілами в області. В Новопокровській громаді горів склад, в Ізюмському районі підприємство, в Богодухівському поля з пшеницею, а до лікарні потрапила 50-річна жінка з передмістя Харкова. Її поранено. Юлія. Дякую, Тетяно. Бережіться, будь ласка. Тетяна Доцяк, наша кореспондентка з Харкова, про систематичні підлі обстріли росіян. Рухаємося далі. Наша авіація завдала 7 ударів по ворожих позиціях на півдні. Про це інформує командування. Штурмовики та винищувачі знищили 2 скупчення ворожої техніки та сил на Херсонщині. На Миколаївщині наші захисники поцілили у склад боєприпасів. Влучили і по кількох опорних пунктах і підземних укриттях рашистів. Застосувавши гелікоптери, українські захисники атакували скупчення техніки у Снігурівському, Бориславському районах Херсонщини. Крім цього, підтверджено, що Збройні сили України завдали удару по пункту управління батальйонної тактичної групи 34-ї окремої мотострілецької бригади рашистів у селі Брускинське на Херсонщині. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили, що військовим вдалося унеможливити рух залізничним мостом Дніпро. Загальні втрати ворога складають 105 рашистів, 7 танків Т-62 та Т-72, гаубицям 100Б і 2 самохідні артустановки, самохідна артилерійська мінометна установка «Нона-С», 17 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Також знищено 2 польових склади боєприпасів в Бориславському і Херсонському районах. Збройні сили поцілили у розвідку росіян під Верхньокам'янським на Донеччині. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Наші бійці своєчасно виявили групу противника і змусили відійти, відкривши вогонь. Гайдай зазначив, що раніше окупанти йшли у масовані наступи через нестачу, через значну перевагу в артилерії. Але міжнародна підтримка, зокрема і наявність «Хаймарс», повпливали на ситуацію. У ворога поменшало боєприпасів, тож за останній місяць просування противника на таке, не таке стрімке. Відійшли рашисти ще на 5 напрямках, де намагалися прорвати оборону. Притягнути до відповідальності росіян, винних у розстрілі українських полонених в Оленівці, обіцяє Європейський Союз. Черговий воєнний злочин Кремля глава європейської дипломатії Жозеп Борель назвав нелюдським і варварським актом. Він наголосив, що незаконна і невиправдана війна Росії проти України щодня приводить до нових жахливих звірств.
На теракт в Оленівці відреагували і в ООН. Заявили, що шоковані скоєним окупантом злочинами. Москва тисне на колаборантів на півдні України, аби ті прискорено готувалися до проведення там референдуму. Про це повідомляє британська розвідка. Самопроголошена місцева влада змушує населення розкривати особисті дані для складання списків голосування. Крім цього, у Херсоні російські війська встановили 2 понтонні мости та систему паромної переправи, кажуть в іноземній розвідці. А на заміну Антонівському мосту, який ювелірно поцілила наша армія. Не визнавати псевдореферендумів, які планують провести російські загарбники на тимчасово окупованих територіях України, закликав світ голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Спікер також попередив і тих, хто спробує їх організувати, про кримінальну відповідальність. Закликаємо весь світ не визнавати цих псевдореферендумів, які планує окупаційна адміністрація Російської Федерації провести на тимчасово окупованих територіях України. Ми чітко попередили, в тому числі і тих осіб, які здійснюють такі дії, чи які спонукають до здійснення таких дій, про неодмінну кримінальну відповідальність відповідно до Кримінального кодексу 111 зі значком прим статті, яка кваліфікується як державна зрада. Сьогодні, 30 липня, у всьому світі відзначають Всесвітній день протидії торгівлі людьми. Цей день започаткували у 2013 році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Головна мета – привернути увагу до глобальної проблеми торгівлі людьми та спонукати громадськість активно допомагати постраждалим від сучасного рабства. І сьогодні з нами на зв'язку Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ. Пані Катерино, я вітаю вас. Зараз у великій небезпеці українці, які виїхали через війну за кордон. На початку війни ми чули про випадки торгівлі людьми. Яка ситуація зараз? Доброго дня, студія. Так, сьогодні в день, Всесвітній день протидії торгівлі людьми, ми ще раз говоримо про цю проблему, оскільки вона насправді сьогодні є актуальною з урахуванням того, що багато людей є внутрішньо переміщеними, багато українців поїхали за кордон. І тут важливо, щоб в пошуках роботи вони не потрапили в ситуацію торгівлі людьми. Наразі поліція разом з Міністерством внутрішніх справ, з нашими партнерами проводять різні інформаційні кампанії, роз'яснювальну роботу, співпрацює з правоохоронними органами тих країн, де найбільше перебувають українців. І для того, щоб попередити такі випадки, і, звісно, що якщо вже ці випадки є, зафіксувати їх і притягнути винних до відповідальності. Хочу сказати, що дуже багато українців із числа жінок і дітей наразі перебувають за кордоном. І тут важливо зрозуміти, що торгівля людьми вважається у всьому світі одним із процвітаючих сфер кримінального бізнесу. Тому потрібно бути максимально обачними і обережними. І вчора Міністерство внутрішніх справ презентувало деякі рекомендації, на які ми пропонуємо звернути увагу з метою, щоб не потрапити в таку ситуацію. Вони є дуже простими. Зокрема, потрібно бути обачними, не віддавати, не погоджуватися на занадто якісь привабливі пропозиції, не передавати нікому свої документи, зберігати копії, розуміти, куди ти їдеш, куди тебе везуть, постійно бути в контакті, наскільки це можливо, зі своїми рідними. І в ситуації, якщо все ж таки ви розумієте, щось пішло не так, звертатися до поліції або до консульських установ тих країн, де ви перебуваєте. Мова, пані Катерино. А ми рухаємося далі. Це з нами на зв'язку була заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Білий дім розглядає можливість визнати Росію державою-спонсоркою тероризму і застосувати низку інших додаткових санкцій щодо Москви. Остаточне рішення, однак, за Держдепартаментом, заявив прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр. У четвер Сенат Сполучених Штатів закликав Державний департамент оголосити Росію державою-спонсором тероризму. Відповідну резолюцію сенатори під час голосування ухвалили одностайно. Нині в американському переліку 4 країни, які сприяють тероризму. Це Куба, Північна Корея, Іран та Сирія.
400 українських військових пройшли навчання для армії дронів. Цьому проекту майже місяць, повідомляє Міністерство цифрової трансформації. За цей час на безпілотники для українських захисників люди з усього світу задонатили понад 630 мільйонів гривень. Ми вже уклали контракти на суму 260 мільйонів гривень для закупівлі потужних дронів, які вже з наступного тижня почнуть отримувати наші військові. Також у рамках проекту дрони ремонтують. Зараз військові вчаться у двох школах. Незабаром до них долучиться ще 10 шкіл для операторів. Якщо придивитися до сторони наших військових, а саме до шевронів, можна навіть вивчити історію України. Нині вони цілком про нашу ідентичність. Та так було не завжди. Крім офіційних нарукавників та знаків у формі, на формі захисників, купа нейтральних, часто іронічних та мотиваційних нашивок. Чого тільки не знайдеш – жарти про російський військовий корабель, купу патріотичних фраз, а ще пса-патрона, бобрів та інших тварин. І всі вони потрапляють на форму не просто так. Про те, як наша армія – креативить навіть із одностроєм. Даниїл Самсонов розкаже. Ще 23 лютого ми займалися просто брендуванням одягу. І ніколи в житті я не могла навіть подумати, що буде щось таке незвичне, як шеврони. Натомість нині у цьому столичному цеху вишивка для військових займає ледь не увесь час. За місяць виготовляють до 7 000 різних одиниць. Пані Тетяна показує, як за півгодини малюнок з комп'ютера вже вимальовується ниткою на тканині. Це, якщо чесно, набагато цікавіше, чим просто брендування одягу. Одне й те саме, можна сказати, завжди, а шеврони кожен день різні. А от підприємство пана Костянтина спеціалізується на пошиві однострою. Нині разом з одягом дедалі більше замовляють і шевронів. За місяць тут роблять по 1500 штук, а тому верстат строчить майже цілодобово. Насправді, щоб шеврони виглядали дуже гарно, треба, щоб була дуже хороша нитка. Якщо нитка не рветься і вона гарної якості, то і шеврон буде виглядати дійсно на висоті. Варто голці зробити 4000 стіпків, і на тканині вже з'являється офіційний герб наших Збройних сил. Однак тризуб – це далеко не єдине, що носять наші воїни. Шеврони дедалі більше відображають українську ідентичність. Хоч бери і вивчай по них історію нашої держави. Приклад – це бригада Збройних сил імені героїв зимових походів. Тобто це найпотужніша, найефективніша операція армії УНР. І на честь неї названа, наприклад, бригада. І символ – це орден, який вручався за зимовий похід військовослужбовцям. Ворон, який є символом бригади імені Холодного Яру. Тобто... Лише в цьому магазині зо 200 різних нашивок. Це неформальні військові знаки, які може створити кожен. Офіційний нарукавний знак ЗСУ у формі щита. Кожен рід військ та найменший підрозділ має своє зображення. Та нині сплеск на іронічні нашивки або ж патчі. Їх військові носять десятками. Тут і батько наш Бандера, і жарти про русський воєнний корабль, і багато тварин. Мотивуючі патчі завжди були, їх завжди виготовляли, і завжди бійці, на протязі вже 9-го року, так, війни, їх беруть. У нас є все для того, щоб підняти моральний дух бійців. У формі та окулярах ми спершу не впізнали зірку. Телеведучий гуморист Майкл Щур у житті Роман Вінтонів нині не в кадрі розважального шоу, а у лавах територіальної оборони, як сержант 112-ї бригади. Майклова іронія не оминула й однострій. Я бачив, що замовляють і пафосні. Я вирішив зробити щось в інший бік. І тому ми, я замовив серію таку ліво-право-перед-зад. Це для тих, якщо хтось плутається, то це може бути стимул полегшити вивчення сторін світу. А це лише вкотре доводить, нашим воїнам не бракує креативу не тільки в бою, а навіть у власному вбранні. Даніїл Самсонов, Євген Тур, Артур Турович, Факта ICTV, єдині новини. Уламки касетного боєприпасу «Смерч», ракет.у, «Калібр», безпілотні літальні апарати. У Дніпрі відкрилась благодійна експозиція «Уламки Росії». Уламки ворожого озброєння, якими Росія щоденно тероризує мирне населення нашої країни, зможе побачити кожен охочий, а головне – допомогти ЗСУ. Вхід на виставку – це донат на рахунок фонду «Повернись живим». Таким чином кожен зможе долучитися до збору коштів на тепловізори та безпілотники для наших захисників та захисниць. Завдяки насиченню, тим, що фонд насичує наші Збройні Сили такими великими кількістю технічних засобів, як дрони, коптери, ми, власне, тримаємося, ми виграємо в цій війні, тому що наша артилерія б'є точніше.